цьому році створюються 44 групи швидкого реагування, тобто на 25 тисяч населення буде група швидкого реагування, яка буде чергувати на протязі доби. Це раз. Враховуючи те, що сьогодні будуть обслуговувати групи швидкого реагування, на 10, від 7 до 12 тисяч буде один дільничний інспектор. Так що ви розуміли, раніше було 500 дільничних інспекторів, залишається 143 дільничні інспектора. Наша мета в тому, щоб дільничний інспектор все ж таки жив на дільниці обслуговування. І наступна наше бачення, пропозиція, що стосується встановлення відеонагляду. Вже проведено дві відповідних робочі зустрічі з представниками харківської компанії, яка сьогодні узагальнена досвід Англії, Америки, і яка є найновітніша, інноваційніша. І я думаю, що ми до кінця року також завдяки підтримці територіальних громад втілимо систему відеонагляду. Чому? Тому що із 120 працівників ДАІ перетестацію пройшло лише 18, які на дорогах, і 6 в апараті. Тобто 24 працівники Державної автомобільної інспекції залишилися.